Сьогодні людство вступає в третє тисячоліття християнської ери. 2000 років тому ради нас, людей, заради нашого спасіння, зійшов на землю Господь наш Ісус Христос. Зійшов на землю, щоб підняти нас до небес, зробився людським сином, щоб зробити нас синами Божими. Різдво Христове прославляє небо і земля, люди і ангели. Ми ж в сьогоднішній день і час приносимо в дар Господу Богу нашому мелодії наших сердець, піснеспіви наших душ і пісню, яку співаємо разом з ангелами. Слава Вишні Богу і на землі мир! Слава Вишні Богу і на землі.
Протяжена сложа.
Тут же.
Oh!